Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І сьогодні ми будемо говорити із міністром екології та природних ресурсів України Остапом Семераком. Доброго вечора, пане Остапе. Доброго вечора. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, про що пише Міністерство екології та природних ресурсів. Ви стверджуєте, що екологія вперше за роки незалежності стала пріоритетом державної політики. З чого це видно? Ми стверджуємо, що вона стає. І немає межі ідеалу, і ми хотіли би, щоб в Україні цей пріоритет був приблизно такий, як він є в країнах західного світу, західної цивілізації. Коли ви подивитеся на політику країн Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, то в них перший пріоритет – це, як правило, боротьба з тероризмом, а другий пріоритет – це захист навколишнього середовища, боротьба зі зміною клімату і створення належних умов для навколишнього життя людини. І в Україні це було далеко не так. Сьогодні ми відчуваємо і спостерігаємо, зрештою це навіть в соціологічних дослідженнях видно, що рівень пріоритетності захисту навколишнього середовища росте. І, в принципі, це непростий процес, тому що треба поміняти відношення до цієї справи у головах кожної людини. А чому це важливо? Коли ми говоримо про наше життя, про наше здоров'я, то довжина нашого життя, кожна людина хоче максимально довше жити, і довжина нашого життя залежить від багатьох факторів. Від медицини науковці стверджують, залежить лише на 20%. А інших 80% – це є стиль нашого життя, в тому числі ті умови, в яких ми живемо, яку ми воду п'ємо, яким повітрям ми дихаємо, який спосіб життя ми ведемо. І коли я прийшов на посаду міністра і почав аналізувати, які обставини роботи, які в нас є рішення чи проекти рішень підготовлених, то зрозумів, що не початий край роботи. Наприклад, ситуація з відходами. Так? Ми включилися в цю роботу і вперше за 25 років в Україні була створена стратегія управління відходами. Це таке складне словосполучення, стратегія управління відходами. І коли ми говоримо про відходи, то, як правило, в людей в уяві тверді побутові відходи, ті відходи, які на вулицях міста чи селища знаходяться, але насправді це є маленька частинка тих відходів, які продукуються на території України і які вивозяться, як правило, на захоронення, на видалення, на сміттєзвалища, полігони, легальні, нелегальні. І частка твердих побутових відходів, це менше 10% від всіх відходів, які знаходяться. А це є і небезпечні, це є дуже небезпечні, промислові і таке інше. Стратегія, яку ми розробили, пройшли повний цикл публічних консультацій. Це теж дуже важливо в нашій роботі. Я особливо, як міністр екології, ставлю перед собою і перед моїми колегами, що всі рішення, які ми пропонуємо для прийняття парламенту і уряду, повинні пройти повне обговорення і аналіз, дискусію з людьми, з асоціаціями, з бізнес-асоціаціями, з громадськістю, з експертами, з громадськістю, з органами місцевого самоврядування, максимальне коло. І, скажімо, коли ми говоримо про стратегію поводження з відходами, управління відходами, ми декілька десятків зустрічей провели, і в результаті ми отримали якісний документ, який базується на досвіді європейських країн, враховує той досвід реформ і транзиту чи змін, які відбувалися в нових країнах-членах Європейського Союзу, таких як Болгарія, Польща і інші, зрештою, країни, адаптовані до наших реалій, до наших особливостей. Але якщо ви спитаєтеся, схвалили цю стратегію і на наступний день чи стало частіше? Трошки стало, напевно, Дивіться, частіше. я трохи уточню запитання, бо я до нього підводив. Воно прийнято у листопаді минулого року, називається Національна стратегія поводження з відходами, яка розписана до 2030 року. Пройшло півроку.
Поки що це все залишається на документі. Що конкретного зроблено за півроку у відповідності до цього плану? Насправді пройшло 3 місяці з половиною, але за цей час ми на завершальному етапі підготовки національного плану реалізації цієї стратегії, і також ми почали процес підготовки регіональних планів. Окрім того, ми почали працювати над новою законодавчою базою. Станом на сьогодні вже зрозуміло, що ми будемо пропонувати вже в цьому році до розгляду Кабінету міністрів і Верховній Раді 10 законопроєктів. Один – це буде рамковий базовий про відходи, який буде адаптувати чи імплементувати європейську директиву про відходи до українського законодавства, і 9 законопроєктів, які будуть регулювати і створювати нові умови для роботи в 9 секторах різного типу відходів. Тому що є певна специфіка поводження з небезпечними відходами, чи з відходами будівництва, чи з відходами радіоелектроніки, чи твердих побутових відходів. Очевидно, зрозуміло, що це є величезний сектор економіки, який сьогодні, на жаль, перебуває не те, що в сірій зоні, а в чорній зоні. Це чорна економіка, в якій крутиться десятки мільярдів гривень, з них не сплачуються податки, з них не сплачуються ніякі соціальні пенсійні внески. Але найгірше, що такі умови, в яких сьогодні цей сектор працює, він не залучає нові сучасні технології, він не створює умови для конкуренції на цьому ринку, а якщо немає конкуренції, то немає адекватної, якісної послуги за дешевшу ціну. Реалізовувати цю стратегію нам доведеться довго, і я сказав вже в нашій сьогоднішній розмові, що дуже багато залежить від поведінки, усвідомлення кожного з нас, підприємців, представників місцевого самоврядування. От, наприклад, зараз іде дискусія в суспільстві на предмет реалізації закону, який був прийнятий 5 років назад, у 2012 році, який зобов'язав з 1 січня вже цього року роздільно вивозити на захоронення тверді побутові відходи. Дуже яскравий приклад. 5 років був перехідний період. 5 років всі відповідальні особи розуміли, що з 1 січня 2018 року в них будуть нові обставини і нові обов'язки. Ця норма закону мала запрацювати з 1 січня, хоча сам закон був прийнятий ще в 2012 році. Так, він був прийнятий 5 років назад. І, на жаль, ми сьогодні розуміємо, що вона майже не запрацювала. На вашу думку, чому? Все-таки був час, і був час за міністра екології і природних ресурсів Остапа Семерака. Що не так зробив Остап Семерак, що ця норма закону не запрацювала? Наскільки мені відомо, навіть була пропозиція її змінювати, так? В українському парламенті була пропозиція продовжити. Але відповідь на це запитання, очевидно, криється в необхідності зміни в поведінці в головах кожного з нас. І коли екологія, навколишнє середовище є в другому десятку пріоритетів, як простих громадян, так і тих осіб, які відповідають за реалізацію цього закону, підкреслюю, реалізація цього закону лежить на плечах чи на руках органів місцевого самоврядування і тих комунальних підприємств, які надають послугу. І хотів би скористатись нагодою, підкреслити, що дехто хоче перекласти відповідальність на громадян, на споживачів, які продукують сміття, тверді побутові відходи. От так складений світ, що кожна людина в процесі своєї життєдіяльності, побуту буде продукувати тверді побутові відходи. Питання скільки? Більше, менше – це залежить від поведінки людини. І відповідальність якраз за розсортоване вивезення на захоронення лежить не на людях, а якраз на тих, хто надає цю послугу. Надають цю послугу, як ми з вами прекрасно розуміємо, комунальні підприємства і органи місцевого самоврядування. Вони за це з кожного беруть певну послугу, вона коштує якихось грошей. На жаль, так в Україні відбувається. Інший приклад – це введення нових стандартів на пальне. І з року в рік в парламенті відбувається дискусія про відтермінування, пролонгування, і це стосується і
енергетики, скажімо, чи забруднювачів атмосферного повітря, завжди знаходиться економічний чи економічно обґрунтований аргумент, що це, мовляв, дорого, що це не на часі або ще якихось там бюрократичних відмовок. Я абсолютно не погоджуюся з цим і категорично відхиляю такі аргументи. Ми повинні дбати про навколишнє середовище, тому що це є турбота про здоров'я кожного з нас. І коли ми там, скажімо, говоримо про забруднення води, ми ще можемо пропустити, що багаті люди, чи як прийнято в нас в суспільстві говорити, олігархи можуть купити собі чисту французьку воду бутильовану і її споживати. То про повітря так не вийде. Кожен багатий, бідний чи середнього достатку особа дихає тим самим повітрям. І мені дуже прикро публічно, я про це говорю, говорити про те, що Україна входить за результатами досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я 2016 року в п'ятірку країн з найвищим показником смертності на 100 тисяч населення від захворювань, які спричинені забрудненням повітря. Це лідерство є ганебне, і ми від нього повинні відходити. Давайте конкретніше поговоримо. Ви самі підвели до цієї теми. Кривий Ріг, він входить, здається, в десятку найбільш забруднених міст Європи. І там працює велике підприємство ArcelorMittal, так? Колишній завод промисловий Криворіжсталь. Прокуратура звинувачувала і штрафувала ArcelorMittal у свій час на 72 мільйони гривень, здається, за те, що вони забруднюють. Так, перша інстанція ухвалила це рішення штрафи, апеляційна інстанція вона наклала інше рішення, тобто інше рішення суд дав, і ArcelorMittal в підсумку відсудив ці 72 мільйони. Екологічна інспекція не змогла зайти, здається, вже цього року на ArcelorMittal. Активісти з Кривого Рогу, вони говорили, писали, що робили звернення до Міністерства екології і природних ресурсів, чому екологічна інспекція є бездіяльною. Ви, напевно, знаєте про цю ситуацію. Я почну трошки здалека і завершимо цією інформацією. Тобто, фактично, міністерство не може контролювати великий бізнес? Може, і ми намагаємося дещо зробити. Почну з того, що ми кожного року публікуємо рейтинг, чи це антирейтинг швидше, 100 найбільших забруднювачів навколишнього середовища. В минулому році ми теж його публікували і розділили забруднювачів повітря, забруднювачів води і землі через відвали, які організовують. Підприємство, яке ви згадали, входить чи входило в топ-рейтинги по чи не всіх параметрах, які ми оприлюднювали. Був великий ажіотаж, до речі, до цієї моєї прес-конференції. Було понад 20 телекамер, які знімали цю прес-конференцію. На жаль, на українському телебаченні не вийшло жодного сюжету про це. І ми можемо тільки догадуватися, чому це відбулося. Можливо, треба... Проплатили сюжети, щоб не зазвучали назви компаній? Я не знаю, як працює цей ринок, але я підозрюю, що власники цих підприємств і великої кількості медіа є люди з одинаковими прізвищами. А можливо, це і ті самі люди, я не знаю, треба проаналізувати. Але факт є фактом, про це багато хто замовчує, і тих ресурсів інформаційних, організаційних, які є у міністерства і в мене як міністра екології, є вкрай мало. Тому нашими основними партнерами є громадські організації, громадські активісти. Коли говорити про те підприємство, про яке ви згадали, ситуація насправді виглядала таким чином, що Державна екологічна інспекція в Дніпропетровській області, здійснюючи планові перевірки, зафіксувала ці порушення і нарахувала штрафи. Це є компетенція Державної екологічної інспекції, яку я, до речі, критикую нещадно, тому що я незадоволений роботою великої кількості інспекторів через велику підозру корупційного ураження цих інспекторів. І в минулому році на пропозицію мою
Кабінет міністрів схвалив концепцію реформування Державної екологічної інспекції. І от на останньому засіданні Кабінету міністрів ми схвалили чергове рішення про ліквідацію і укрупнення територіальних відділень і реформу глибоку, яку ми запланували, ми будемо здійснювати і проведемо, сподіваюся, в цьому році. Але там повинна відбутися і зміна законодавства. Бо Державна екологічна інспекція в тих повноваженнях, які є сьогодні, і в умовах мораторію, який український парламент продовжує декілька років підряд на проведення перевірок, є вкрай обмежена у своїх повноваженнях. Що я маю на увазі? Для того, щоб Державна екологічна інспекція, давайте візьмемо, я би не хотів називати назви якихось компаній, щоб не провокувати судових розглядів, але наведу приклад одного з найбільших забруднювачів міста Києва, який екологічна інспекція перевіряла виключно на скарги громадян. Це єдиний інструмент в умовах мораторію, коли екологічна інспекція має право здійснити перевірку. Це виглядає, вибачте, це буде трошки довго, але це виглядає красномовно. Для того, щоб здійснити екологічну перевірку будь-якого підприємства, екологічна інспекція повинна отримати скаргу громадянина. Тоді з цією скаргою інспектори звертаються до Державної регуляторної служби, яка впродовж 2 тижнів розглядає, дати дозвіл чи не дати. Відбувалися часті випадки, коли служба відмовляла в таких перевірках. Якщо служба дає дозвіл, ми повинні попередити підприємство, на яке скаржаться громадяни, що ми до них прийдемо з перевіркою. Тоді прийти на цю перевірку, тоді це підприємство може пустити, а може не пустити Державну екологічну інспекцію. Якщо вони пускають, то здійснюються заходи контролю, моніторингу, фіксується стан. Якщо цей стан показників перевищує норми, складається відповідний документ і припис, що треба змінити. І тоді інспектор через якийсь час, мінімум 2 тижні, а часом буває і довше, повинен прийти вдруге, щоб подивитися, а чи цей підприємець, чи цей бізнесмен змінив свою поведінку. І якщо він знову пустить, і якщо знову там зафіксується перевищення, інспекція не має права призупинити діяльність. Інспекція повинна скласти акт і звернутися до суду. І чесний, справедливий український суд, можливо, через 2 роки, а можливо і швидше, розгляне і прийме це рішення. Даруйте, що так довго, але це є ілюстрація того, що ми потребуємо кардинальних змін. Так, як воно працює, так, як воно створено, воно не працює. І приклад, який ви називали, закінчився насправді фатально, тому що справді інспекція нарахувала збитки. Ці збитки були сплачені цим підприємством, але підприємство звернулося до суду і відсудило свої гроші. В спосіб судового розгляду відсудило ці кошти назад і забрали їх до себе. Незважаючи на те, що Генеральна прокуратура була третьою стороною в цьому судовому процесі. Ця, в принципі, історія була Генеральною прокуратурою широко висвітлена в першій частині історії, а от в другій частині історії... Там, де ArcelorMittal забирав гроші, майже ніхто не знає, хіба місцеві жителі Кривого Рогу. Про це промовчали, так. Але коли ми говоримо про Кривий Ріг, в мене є не тільки зауваження до цього та інших підприємств через забруднення. До речі, цей суд був якраз через забруднення територій, через облаштування відвалів, але в тому числі через забруднення річки Інгулець. І ми робимо надпотуги для того, щоб спонукати ті підприємства, які там працюють, мінімізовувати свою шкідливу дію, скидуючи високомінералізовані шахтні води у річку Інгулець. На жаль, дуже часто ми себе відчуваємо одинокими в цій боротьбі, і це, звичайно, суттєво понижує наші можливості досягнення певного ефекту.
А шкода, яка задається в цьому регіоні, забруднюючи річку Інголець, відчуває мінімум 5 областей. Тому що ці високомінералізовані забруднення через Інголець в кінцевому результаті потрапляють у Дніпро, і в кінцевому результаті з Дніпра попадають на поля через зрошувальні системи, і через зрошувальні системи, через поля попадають в продукти харчування, і в кінцевому результаті в організми українців і, можливо, тих людей, які десь за кордоном споживають вирощену сільськогосподарську продукцію в Україні. І як результат це є зниження якості продуктів і підвищення загрози захворювань і в тому числі і гірших наслідків для життя людини. Тим не менше, ми не опускаємо руки. Ми сьогодні в продовження реформи Державної екологічної інспекції готуємо нове законодавство, яке надасть нові функції, нові повноваження. Також в співпраці з народними депутатами ми зареєстрували зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, де в десятки разів навіть, піднімаємо штрафи за всі порушення, які стосуються навколишнього середовища. Коли я вам скажу, яка є вилка штрафів за неналежне поводження з твердими побутовими відходами, це буде смішно звучати. Вилка від 34 гривень до 1800 гривень. Можна собі уявити, що бланк, на якому виписується штраф у 34 гривні, коштує дорожче, тому що це робота інспекторів, це інших установ, воно не оплачується. І навіть штраф у 1800 гривень для величезного полігону, який знаходиться навколо будь-якого обласного центру, це теж абсолютно непомітні кошти. Ми пропонуємо парламенту підняти це в десятки разів. Пане Остапе, в Україні склалася критична ситуація з вирубкою лісів. Так, вона вже критична понад 20 років. Ліс вивозять легально, нелегально. Ви у свій час вчилися також на заході України. Ви знаєте, яка ситуація з Карпатами. Скоріше за все, вже прийшовши на посаду міністра екології і природних ресурсів, Європа, вона вимагає, так, скажу, що вимагає зняти мораторій на експорт лісу-кругляка, тому що, каже, якщо ця вимога буде не виконана, то, можливо, нам фінансової допомоги від Європи не бачити. Ваша позиція як міністра? Ви за зняття мораторію? Хоча ліс і так вирубується нелегально, ви самі про це знаєте. Я справді закінчив Львівський фізичний факультет Львівського університету, і Карпати для мене це рідний край, і мене душа болить за Карпати, за український ліс, і не тільки за карпатський ліс. І коли я був призначений на посаду міністра екології, в перший тиждень я відвідав Чорнобильську зону, оскільки це зона моєї відповідальності, а в другий тиждень я відвідав Карпатські національні парки. Хотів би сказати одразу, що Державне лісове агентство не підпорядковується Міністерству екології. В мене, на жаль, немає можливості давати їм доручення. Але Карпатські національні парки – це моя відповідальність, і я в другий тиждень своєї роботи поїхав туди. Я там зустрівся з активістами, з людьми, які теж переживають за долю Карпат, і ми за один день моєї роботи в Івано-Франківській області піднялися, мені видається, на 3 гори, провели доволі багато роботи. І ми бачили ті лисі схили Карпатських гір, які знаходяться по іншу сторону від доріг. Коли ми їдемо дорогою і дивимося на гори, де ростуть ліс, це не означає, що з іншого боку на тому схилі такі самі гарні дерева ростуть. Як результат, ми ініціювали урядовий розгляд, і моє лідерство в цьому процесі як міністра природи призвело до того, що були схвалені нові правила санітарних рубок. Сьогодні деякі колеги пробують повернутися до повторного розгляду і зробити ліберальніші правила для того, щоб повернути старі лояльні правила санітарних рубок, суцільних рубок, для того, щоб активізувати вирубування Карпат. Насправді це є пріоритет нашої урядової роботи,
І це суспільний пріоритет. І ми про збереження українських лісів повинні говорити не тільки про Карпати, а в тому числі про південну Україну. І це дуже важливо, тому що в зв'язку зі змінами клімату оця червона лінія посушливості і степу рухається з року в рік на північ. І ерозія ґрунтів – це є серйозна загроза. І тільки лісосмуги, які ще залишилися в цих регіонах, треба зберегти і їх треба розвивати. Міністерство природи за моєю ініціативою має два проекти, які фокусуються на пропаганді висаджування дерев. Це акція «Паростки миру» з підтекстом, що дерево – це відновлення, розвиток і боротьба проти війни. І «Паростки єднання» – це теж акція, коли ми висаджуємо дерева разом з українськими церквами для того, щоб об'єднати Україну, різні береги Дніпра. І це треба популяризувати, і я заохочую всіх бажаючих приєднуватися до цих акцій. Повертаючись до взаємозв'язку вирубування лісу та закону про експорт чи мораторію експорту лісу-кругляку, хочу наголосити, що мотивації українського парламенту, схвалюючи закон про мораторій на експорт лісу-кругляку, були не лісозахисні. Мотивації були інші – розвиток української деревообробної промисловості. Ухвалення цього закону дав короткотерміновий ефект, поки в Україні не розвинуто лісопереробна промисловість, зафіксовані зменшення темпів рубки лісу. Але це є тимчасове явище. В подальшому ми сьогодні спостерігаємо переміщення підприємств лісопереробних з сусідніх країн, карпатських сусідніх країн на територію України. В Івано-Франківській області монтуються такі заводи. Можливо, ще десь вони монтуються. Я прогнозую, що цей закон досягне найближчим часом своєї мети, і українська лісопереробна промисловість запрацює потужніше. І буде знову стояти суспільне питання доцільності чи недоцільності і кількості вирубування лісу. Для вирішення цієї проблеми є схвалена концепція урядом, схвалена концепція розвитку лісової галузі. Ця концепція була також обговорена і на рівні президента України, і є також указ президента про цю проблематику. Сьогодні залишилося тим чиновникам, які відповідають безпосередньо за управління лісовою галузю, вживати швидких кроків. Ми, як Міністерство екології, інструментами екологічної інспекції будемо контролювати дотримання природоохоронного законодавства. Окремо скажу, що у всіх національних парках, які є підпорядковані Міністерству природи, з травня 2016 року заборонені рубки. Це було здійснено моїм наказом, і я цю позицію тримаю до сьогоднішнього часу. Остап Михайлович, досі в Україні не врегульована ще одна гостра тема, так? Це на законодавчому рівні, це видобуток бурштину. Минулого року депутати проголосували законопроект, який мав би врегулювати видобуток бурштину. Дуже багато скандалів було пов'язані також із народними депутатами Поляковим, Розенблатом. Вся Україна слідкувала за судовими перипетіями, які їх стосувалися. На вашу думку, як міністра, потрібно врегулювати видобуток бурштину в Україні? І на вашу думку, чому так довго затягується цей процес? Тому що незаконний видобуток продовжується. Так? Час від часу журналісти їздять, показують людей з помпами, сотні, деколи до тисячі людей, які просто миють бурштин. Ті законопроекти, про які ви згадали, розглядалися українським парламентом, але жоден з них не був прийнятий. Давайте відійдемо від тих кримінальних розслідувань, які проводяться в НАБУ, пов'язано з ухваленням нового законодавства. Підкреслю, що Міністерство природи не підтримувало ті законопроекти, які розглядалися в українському парламенті, з
Однієї простої причини. В Україні працює Кодекс про надра, і цей кодекс абсолютно регулює видобування надр в Україні. Чи він потребує модернізації? Очевидно, він потребує модернізації, і над цим ми теж сьогодні працюємо. Я категорично проти прийняття законів, які би регулювали видобуток одного корисного копалина, а інших відбувалося по іншому закону. Не можна приймати закон про молоко, потім закон про сало, потім закон про картоплю, потім закон про капусту і ще щось. Повинно бути уніфіковане законодавство. Кодекс про надра працює в Україні, і він абсолютно регулює ці відносини. Але незаконне добування Зараз продовжується. я до цього прийду. Базуючись на цьому кодексі про надра, в Україні є з десяток компаній, які отримали спеціальний дозвіл. Цей документ називається «Спеціальний дозвіл на добуток бурштину в Україні». Більше того, я вам скажу, що ще з десяток компаній, якщо звернеться до Державної служби геології і надр, це окремий центральний орган виконавчої влади, який здійснює цю діяльність контролю і дозвільних документів на видобуток, припускаю, що цих десяток компаній теж можуть отримати. Але тут є інша проблема. Легальний видобуток і дозволи можна отримати. А вийти в ліс Житомирської чи Рівненської області, чи там трошечки є в інших областях, і почати легально видобувати, оці компанії, як правило, не можуть. І даруйте, компетенція Державної служби геології, надр там, чи Міністерства екології в цій частині, на жаль, закінчується. Ми не є Ви правоохоронним. маєте, що ці речі мали би контролювати або Служба безпеки України, або Міністерство внутрішніх справ, так? Я хочу сказати, що ми не є правоохоронним органом, і ми не можемо протистояти тим особам, а мені про це відомо з доповідей інспекторів і з засобів масової інформації, що там відбувалися перестрілки, там відбувалися взриви гранат і А ви таке про це інше. говорили, наприклад, очільнику МВС чи очільнику СБУ? Про ці Дивіться, всі це- речі, як міністр? Дивіться, це неодноразово обговорювалося, в тому числі на засіданні уряду і в інших нарадах. В тому числі в парламенті це обговорювалося. Проблема, яка була періодом 2016 чи 2015 року, коли там йшли активні дії протистояння, коли, на жаль, були убиті люди саме в цих місцях, саме пов'язаною з нелегальним видобутком, сьогодні суттєво зменшилося. Мене насправді в цій частині турбує одна з, там є як мінімум 3 складових цієї проблеми. Це є природоохоронна, яка мене найбільше турбує, тому що я є міністр екології, і спосіб добування бурштину помпами, він є найменш сприятливий, скажімо, для навколишнього середовища. Інші способи теж наносять шкоду, але тим не менше є більш прийнятні способи промислового видобування. Є кримінальна складова цієї проблеми, про яку ми з вами щойно згадали, і тут я хотів би підкреслити, що ті заходи, які Міністерство внутрішніх справ за останніх 2 чи 3 роки зробило, суттєво понизило градус цієї проблеми, але до кінця не вирішило і, очевидно, побороти злочинність в будь-якій точці світу є неможливо, але її мінімізувати – це є наше завдання. І третя складова, яка є не менш важлива, це є соціально-економічна. В цьому секторі обертаються мільйони доларів, і з них не сплачуються податки, з них платиться тіньова заробітна плата, люди, які на цій роботі працюють, приречені бути потім без пенсії, і цю проблему теж треба вирішувати. Свої пропозиції у вирішення цих проблем Міністерство природи надавало, і в тому числі парламенту була створена робоча група, яку очолювала перший віце-спікер українського парламенту, і в тому числі моїм колегам з уряду. Була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка скерована на рекультивацію пошкоджених земель. На жаль, ті кримінальні справи і розслідування, які
сьогодні проводяться пов'язано з народними депутатами, можливо, ще з кимось, мені невідомо, суттєво уповільнюють реалізацію цих інструментів, цих постанов. Тим не менше, інструменти ми створили, і, очевидно, це питання майбутнього рекультивації. Але вкрай важливо мінімізувати кримінальний аспект цієї проблеми. Пане Остапе. Тому що, я завершу одне речення, тому що Державний екологічний інспектор не може прийти на цю територію і зупинити незаконний видобуток. І не з тих причин, які я тільки що говорив про підприємства, які працюють в Києві, а тому, що я не можу дати доручення їм туди йти, бо це загрожує їхньому життю і їхньому здоров'ю. Вони працюють в межах чинного законодавства, і інструменти повинні бути спільні, як екологів, так і правоохоронців. Очікую, що ми поступово вирішимо цю проблему теж. От нещодавно також вийшло розслідування одного розслідувального проєкту, що ще одне газове родовище було забрано у Укрнафти, на яку претендувала Укрнафта, і віддано також одному з депутатів з оточення Петра Порошенка. Озвучувалося прізвище Сергія Березенка. Мені відомі публікації, які відбуваються, і ці, можливо, якісь інші. Але я до чого хочу сказати, що Міністерство природи не є учасником прийняття цих рішень. І, очевидно, ці запитання і ви, і я в тому числі хотіли би задати керівнику, точніше виконуючому обов'язки керівника служби геології і надр. Більше як переконаний, що повинно відбутися призначення легітимного керівника цієї служби. Сьогодні в зв'язку з зміною, чи точніше з реформою державної служби, пропонувати керівника на цю службу, пропонувати його звільнення, пропонувати догани чи щось інше, міністр не має можливості. Це компетенція комісії категорії А, яка формується і координується Державним агентством Нацдержслужба, скорочено називається. Більше, напевно, вже 3 років ця служба вкрай важлива для розвитку економіки України, залучення інвестицій в Україну, не має свого очільника. Там є тимчасові виконуючі обов'язки, які не мають політичної волі для здійснення глибинних реформ. Я беру на себе ініціативу розробляти проекти актів щодо лібералізації в сфері надрокористування, щодо модернізації згаданого нами вже Кодексу про надра. Ми запропонували на розгляд Кабінету міністрів перший пакет лібералізації законодавства у надрокористуванні. Але повірте, що ці кроки, які ми робимо, не можуть мати глибинного ефекту, коли немає політично мотивованого керівника до реформ. Тимчасові люди завжди легше піддаються зовнішнім тискам, зовнішнім впливам. Ця вся інформація, про яку ви говорите, очевидно, є в першу чергу предметом досліджень тих органів, компетенції яких є боротьба з корупцією і захист державних інтересів. Богу дякувати, український парламент створив цілу вертикаль таких органів. Це є і НАБУ, і НАЗК, і антикорупційна спеціальна прокуратура. Сьогодні в парламенті мова йде і робота йде над створенням антикорупційного закону. Мені би хотілося, щоб ці запитання, які ви задаєте, журналісти і суспільство задавали тим людям, які відповідають за боротьбу з корупцією. Я, як міністр екології, готовий ділитися з тою інформацією, яка є у нас в міністерстві щодо будь-яких процесів, які в нас в міністерстві відбуваються. Але ще раз підкреслюю, будь-які рішення щодо переоформлення, продовження, ліквідації, анулювання спецдозволів – це є компетенція незалежного центрального органу виконавчої влади.
до керівника якого я не можу застосувати ніяких санкцій, бо це не є мої компетенції. Чи ви, як міністр екології, маєте вплив на Кримський півострів і взагалі, що можете сказати про ситуацію, реальний вплив, так? Можливо, ви там моніторите ситуацію, і чи ви що можете взагалі сказати, що відбувається зараз в Криму? Я не дуже розумію, що ви маєте на увазі про вплив на Кримський півострів, бо В він питанні, в питанні екології, як, наприклад. Бо Чи міністерство відслідковує, яка там ситуація? Бо, на жаль, Кримський півострів анексований Так. Російською Федерацією, і Але всі є відповідні, фізичні... але є відповідні міністерства в Україні, які за щось відповідають, так? Ну, не за щось, а кожна компетенція Так. міністерства прописана в Наприклад, документах, тимчасово положень. окупованих територій, так? Там, скоріш за все, має бути якийсь напрямок, який стосується екології. В тому числі вони теж відповідають за формування державної політики в цій сфері. На жаль, фізичний контроль над цими територіями і акваторією Чорного моря має Російська Федерація, і Україна веде політичну міжнародну роботу, в тому числі в міжнародних судах. Щодо моніторингу, очевидно, це більше всього вас цікавить екологічної ситуації. На Кримському півострові, в акваторії Чорного моря та окупованих територіях Донецької і Луганської області ми цікавимося і моніторимо, чи намагаємося моніторити ситуацію екологічно. І для цього ми залучили в партнери організацію ОБСЄ. Декілька тижнів тому ми робили презентацію екологічного стану чи довкілля Донецькій і Луганській області, яка містила інформацію стосовно і підконтрольних, і в міру можливого зібраної інформації непідконтрольних територій. З цим звітом можна ознайомитися на нашому сайті Міністерства природи і в друкованих поширених матеріалах. Стосовно Криму, Міністерство природи залучене до Мінської групи, і наші експерти неодноразово працювали в Мінську і в самому Мінську під час переговорів і в підготовці щодо захисту екологічних прав України на території Криму і акваторії Чорного моря. Окремо ми співпрацюємо з Міністерством закордонних справ щодо негативних екологічних наслідків будівництва мосту через протоку. І є відповідні міжнародні контакти, є відповідні міжнародні звернення. І ви знаєте, що президент України декілька днів тому уповноважив заступника міністра закордонних справ у суді в Гаазі вести цей проект. І ми тісно саме з цим заступником міністра працюємо. Також ми акцентуємо увагу міжнародного співтовариства. На наступному тижні в мене запланована візит до Брюсселю, зустріч з єврокомісарами і виступ в Європейському парламенті щодо акцентування цієї уваги. Звичайно, фізичного доступу ми на територію Криму не маємо, але в міру можливого інформацію ми збираємо, ми фіксуємо екологічну чи зміну екологічної ситуації в сусідніх чи крайніх територіях, доки наші інспектори можуть наблизитися, і фіксуємо зміни. На жаль, ці зміни часто бувають в гіршу сторону. Україна самотужки не справиться з агресією, і екологічний аспект – це є лише частина тої шкоди, яку ми відчуваємо. І я свято вірю в те, що Україна поверне ці території, свої території, що відновлена буде цілісність України. І, на жаль, повинен сказати, що відновлення екологічної ситуації, відновлення об'єктів природозаповідного фонду, особливо в Криму, на це піде, напевно, десятки років. І на це піде величезна кількість фінансових, людських ресурсів. І ця робота нас чекає попереду. Але ми не боїмося цієї роботи, і ми готуємося до саме такого позитивного завершення цієї агресії. Дякую, Остап Михайлович, за розмову. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже за півгодини після випуску новин.